Ринкова криза у Луцьку триває. Містяни ще не оговталися від скандалу зі старим ринком, а вже виник новий – з тим, що на Львівській. Поки там тривають демонтажні роботи, підприємці поклали оком на територію неподалік. Власник землі навіть погодився надати її в оренду для встановлення 19 МАФів. Але мешканці мікрорайону категорично проти. Те, що тут було на цьому ринку, всі ж знають. Повніша антисанітарія, торгівля неакцизними спиртними напоями, там, самогонкою, спіртом сурогатним. З самого ранку тут на тому ринку збиралися всі місцеві пияки. І я впевнений, що це саме буде тут. Завів два собаки такі, що це страшне. В нас з однієї сторони сусіди, діти маленькі. І ми, там, де ми живемо, у нас теж внук маленький. До півночі діти не можуть заснути. Собаки настільки гавкають. Торговий центр. Ну, який був торговий, він і привіз. В мене ліж на подвір'ї було дві жінки, які торгують там на базарі. Це вже гарантія не буде. Ділянка, про яку так гаряче розповідають ці люди, знаходиться у власності підприємця Юрія Крищука. Він показує проєкт розрахунок встановлення тимчасових споруд. Чоловік стверджує, що побоювання сусідів щодо антисанітарії марні, бо він збирається там працювати особисто та контролювати решту працівників. Все робиться згідно норм санітарних, пожежних, всі допуски. Ми від букви закону не відступаємо взагалі. Натомість депутат міської ради Богдан Вавренюк демонструє документ, в якому зазначені санітарні норми для ринків. Проте проблема, як виявляється, у формулюванні. Фактичний ринок називають МАФами – малими архітектурними формами. Є ДБН номер 360, який регламентує забудову населених пунктів, і в ньому чітко прописані, які мають бути площі до ринків, а по факту тут будуть не якісь торгові ряди, а по факту це буде звичайний міні-ринок. Зриви, які мають бути між зоною житлової забудови і між ринками, от ці відстані становлять 50 метрів, можна переконатися, що тут таких розривів, на жаль, немає. Богдан Вавренюк – депутат округу, де збираються встановити скандальні крамниці. Він обіцяє проконтролювати законність цього будівництва. А сусіди, сподіваючись, що їх почують, підготували колективну заяву із підписами про заборону будівництва до депутатів міської ради. В кожному магазинчику була горілка.